Мої вітання всім глядачам М-студіо. Традиційно о цій порі знайомимо вас з найактуальнішими новинами доби. В студії працює Ярина Марків. Коротко про головне. Різдвяне дійство. Колядницьке свято. Пасажиропотік. Черги на кордоні. Винний фестиваль. Кращі в хмільній справі. Потрощені автобуси. Закарпатські вандали. Традиційно розпочинаємо випуск з новин зі Сходу України. 12 січня окупаційні війська Росії 4 рази відкривали вогонь по українським захисникам. Російські найманці обстрілювали українських бійців із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, зазначає штаб операції Об'єднаних сил у Фейсбуці. Вже з початку цієї доби, 13 січня, російські окупанти припинили обстрілювати позиції наших бійців. Втрат серед українських військових немає. Іранська влада обговорить компенсації родинам жертв катастрофи пасажирського літака МАУ. Розмір відшкодувань залежатиме від досягнутих домовленостей між Іраном і Україною. Про це повідомив голова відділу розслідування подій Організації цивільної авіації Ірану Хасан Разаєфар. За його словами, літак був застрахований українською страховою компанією. Проте розмір компенсації визначатиметься домовленостями між Тегераном і Києвом. А от українські юристи вже заявили, що виплати сім'ям мають провести в два етапи. Спершу спадкоємці загиблих отримують гроші від страхової компанії, а потім винуватець загибелі людей має компенсувати в повному обсязі шкоду і збитки. У неділю 12 січня у селі Варяця Виноградівського району у одному з місцевих помешкань стався вибух твердопаливного котла. Про це повідомляє на сторінці у Фейсбуці АТ «Закарпатгаз». У результаті інциденту постраждав власник житла. Його машиною швидкої допомоги доставили у Виноградівську центральну районну лікарню. Однак отримані травми виявилися несумісними із життям і чоловік помер. Варто зазначити, що подібна ситуація вибух газоповітряної суміші трапилася й 2 січня в Перечині. Тоді сильні опіки отримав ветеран ООС, 27-річний закарпатець. Вчора, 12 січня, хлопець помер. Ужгородською місцевою прокуратурою зареєстроване кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадових осіб Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради з покриття тротуарів міста протиожеледними сумішами, що призвело до травмування 63 мешканців обласного центру, повідомив заступник керівника місцевої прокуратури Михайло Пантьо. Згідно технічних правил ремонту і утримання вулиць та доріг населених пунктів, обробка покриття тротуарів має бути закінчена протягом однієї з половиною години після початку утворення слизькості покриття. Натомість, як йдеться у повідомленнях місцевої преси, через бездіяльність органів місцевого самоврядування, упродовж 9 січня 2020 року на слизьких тротуарах Ужгорода травмувало 63 людей, шестеро з яких госпіталізовані. Досудове розслідування доручено здійснювати Ужгородському відділу поліції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Ужгородська місцева прокуратура забезпечуватиме процесуальний контроль за ходом слідства. При цьому травмованих просять надати свої дані до місцевої прокуратури після одужання для визнання їх потерпілими у рамках цього кримінального провадження та проведення відповідних слідчих дій. Нагадаємо, за те, що не впоралися з ожеледицею, патрульні штрафували чиновників Ужгорода та Мукачева. У ніч з 11 на 12 січня в Ужгороді невідомі пошкодили нові міські автобуси, а саме розбили вікна двох нових електронів. Про інцидент повідомляє комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» у соціальній мережі Facebook. У повідомленні йдеться, що водії, які працюють з новими автобусами, інколи чують погрози у свій бік. Цього ж разу автобуси і справді пошкодили. Також у дописі зазначається, що про ситуацію, яка сталася, вже повідомлено правоохоронців. Написана заява у поліцію та знімається відео із камер спостереження. Протягом останніх кількох днів в пунктах пропуску фіксувалося значне збільшення пасажиропотоку. За словами прикордонників, така ситуація прогнозована. Це пов'язано з тим, що після завершення новорічних та різдвяних свят на виїзд з України до країн Європейського Союзу повертаються наші співвітчизники, які там тимчасово проживають або навчаються. Однак вже незабаром ситуація стабілізується.
Перед святами додому в Україну, а після свят знову за кордон – на роботу або навчання. Збільшення пасажиропотоку в пунктах пропуску під час новорічно-різдвяних свят явище прогнозоване, кажуть прикордонники. Тож і цей рік не став винятком. Черг у пунктах пропуску ми могли спостерігати в останні дні 2019 року, коли люди їхали на різдвяні та новорічні свята і далі мали дещо більш стабільну ситуацію, оскільки люди, власне, знаходились на святкуванні і вже в останні кілька днів після закінчення різдвяних свят люди поверталися за кордон. І вже накопичення транспортних засобів ми спостерігали на виїзд з України на всіх пунктах пропуску. Пропускна спроможність пунктів пропуску не дозволяла одночасно забезпечити оформлення великої кількості транспортних засобів. Однак, щоб розвантажити КПП і пришвидшити оформлення громадян, прикордонники спільно з взаємодіючими органами суміжних країн робили все можливе. Насамперед було збільшено прикордонні наряди. Їх кількість – це прикордонні наряди з перевірки документів та огляду транспортних засобів. Також було організовано взаємодію з іншими суміжними службами, а також з прикордонниками суміжних країн. Вівся постійний обмін інформацією на рахунок того, чи немає якоїсь проблематики, чи не виникають якихось затримок з боку наших колег європейських. Наразі черг у пунктах пропуску поменшало і вони носять тимчасовий характер. На сьогоднішній день ситуація є стабільною. Черги в пункті пропуска майже не виникають. Вони носять такий тимчасовий характер, вже характерний більш для повсякденної діяльності. Тобто це вранці, коли люди їдуть до Угорщини. І в обід та ввечері, коли вони повертаються, це вже більше на в'їзд в Україну. Також прикордонники звертаються до громадян враховувати інформацію про завантаженість пунктів пропуску та обирати ті КПП, де менше черг та які більш зручні для подорожі. Будівлю ММКП «Мукачів-водоканал» у місті над Латорицею продали 22-річному жителю Свалявщини за 5 мільйонів. При тому, що мали намір її продати за ціною вищою в 2 рази. Ще наприкінці 2019 року мукачівців здивувала новина про продаж будівлі у самісінькому історичному центрі міста, де знаходився абонентський відділ та офіси водоканалу. Загальна площа цього приміщення складає 510,3 квадратні метри. Продати будівлю мали намір за понад 10 мільйонів гривень. Однак у підсумку її продали на початку січня цього року всього за трохи більше, ніж 5 мільйонів гривень. Враховуючи ціни на нерухомість в Мукачеві, можна сказати, що чималу будівлю у центрі міста продали через електронний аукціон майже за безцінь. Ця новина викликала шквал обурень у мукачевців. Вони зазначають, що подібні продажі викликають чимало запитань, відповіді на які хотілося б почути від влади міста. Придбав будівлю 22-річний закарпатець. У Мукачеві шукають нових директорів ліцеїв і гімназій. Управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Мукачівської міської ради оголосило конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти. До завершення терміну подачі документів залишилося менше тижня. Конкурс поширюється на такі освітні заклади. Мукачівські ліцеї номер 8, 5, 6, 10, 11 та дві мукачівські гімназії номер 15 та номер 9. Вимоги до претендентів та інформацію про пакет необхідних документів можна знайти на офіційному сайті Управління освіти, молоді та спорту виконкому Мукачівської міськради. Прикордонники затримали 36-річного угорця, якого розшукував Інтерпол. Громадянина Угорщини, який знаходився у міжнародному розшуку, виявили прикордонники Мукачівського загону в пункті пропуску «Вилок». Прикордонники проінформували Укрбюро Інтерполу в місті Києві, які повідомили, що за вчинення злочину чоловік розшукується правоохоронцями Чехії. В ході перевірки документів відбулося спрацювання бази даних Інтерполу. Виявилося, що даний громадянин перебуває у міжнародному розшуку. Його розшукують правоохоронці Чехії за вчинення злочину саме на території цієї країни.
Злочинця передали співробітникам Національної поліції у Закарпатській області. В подальшому на нього чекає екстрадиція для притягнення до кримінальної відповідальності. На Рахівщині налагодили виробництво габіонів. Лісівники Ясінянського лісомисливського господарства шостий рік поспіль виробляють так звані габіони. Конструкції сьогодні користуються неабиякою популярністю, адже є довговічними та мають високий попит у будівельній сфері. Вони можуть витримати не одну тонну вантажу, а також слугують хорошим матеріалом для підпірних стінок доріг, мостів, дамб для річок. Кого найбільше шукали роботодавці у 2019-му та яку зарплату пропонували? Рейтинг вакансій оприлюднили в інтернеті українські ЗМІ. Згідно нього, вакансія продавця торік стала найбільш популярною серед робітничих спеціальностей. Роботодавці розмістили понад 25 тисяч оголошень про пошук продавців. Зарплату за місяць пропонують близько 8 тисяч гривень. На другому місці за кількістю вакансій – водій. Їм обіцяють платити не менше 15 тисяч гривень. Зокрема, середні зарплати в сфері транспорту та логістики нижчі – від 11 тисяч гривень. На третьому місці – кухарі. Було понад 8 тисяч вакансій, зарплата – 10 тисяч гривень. На четвертому місці – вантажники. Вони в середньому заробляють 9 тисяч гривень на місяць. До п'ятірки найбільш затребуваних увійшли й прибиральниці. Було понад 4 тисячі вакансій, середня зарплата – 5 тисяч гривень. Також протягом минулого року був попит на офіціантів, охоронців, бариста, монтажників, кур'єрів. Ну а бракувало роботи того року юристам, топ-менеджерам, фахівцям у сфері медіа та дизайну, шоу-бізнесу та туризму. Зіркова українська фехтувальниця Ольга Харлан стала чемпіонкою гран-прі. 29-річна шаблістка перемогла 21-річну росіянку Ольгу Нікітіну в фіналі етапу Кубка світу в канадському Монреалі. Дівчина здобула вирішальну перемогу з рахунком 15-7. Варто додати, що Національний олімпійський комітет України визнав фехтувальницю Ольгу Харлан найкращою спортсменкою грудня. З 9 по 11 січня на Тячівщині та Рахівщині проходив традиційний, цього року вже 10-й, ювілейний фестиваль «Вифлеємська зіронька-2020». Вихованці ДНЗ та учні початкових класів, їхні батьки, вихователі та педагоги старанно готувалися до заходу, аби продемонструвати широкому загалу власні таланти та вміння, розповісти про народження Ісуса Христа та показати, що народні традиції та скарби нашого народу живі і матимуть продовження у майбутньому. Більше про різдвяне, співоче та театральне дійство у Рахові та Великому Бичкові. Дивіться у матеріалі моїх колег. Вже традиційно у Єсінях пройшов 10-й ювілейний фестиваль дитячих колядок «Вифлеємська зіронька». Це фестиваль, який щороку збирає представників усіх дитячих навчальних закладів та початкових класів шкіл на спільну коляду. Цей захід проходить за сприяння Василя Васильовича Петьовки. Вже в 10-й раз. Він є ювілейний. Будемо дивитися, як діти будуть змагатися наші, прославляти Бога. Цього року тут виступали коліднички із села Чорної Тиси, села Лазищини, села Квасів та селища міського типу Ясіня. Всі учасники фестивалю намагалися вразити національними костюмами, гучними та щирими співами, артистичністю та колоритом. Від малого до великого колядують, співають, несуть за традиціями, передані ще нашими пращурами, рідні до болю колядки, із уст в уста, від серця до серця, від хати до хати. Також щедрували та співали різдвяних пісень і у селі Богдан на Рахівщині. Ви знаєте, з великим задоволенням завжди їду в Богданську долину. Згадуються дитячі роки, роки перебування в школі, коли приїздив до дідика в прибої, коли брати брали в коляду, і ці спогади найбільш яскравіші. З давніх давен ми пам'ятаємо, що коляда – це завжди весело, це завжди гучно, це завжди святково. До нас приїхали гості
села Луги, колективи садочка, дитячого садочка і школи, також колективи села Ростоки, Відречки і, звичайно, Богдана. Щоб взяти участь у такому фестивалі, дітки готувалися довго та старанно. Ми Відречанську представляємо садок. Всі діточки дуже підготувалися за ініціативи нашого садочка. Ми дуже раді приймати участь в цьому виступі. Радіємо і колядуємо. Довго ми готувалися зараз більше місяця до цього виступу. Всі діточки готові, ідуть із радістю, з великою ініціативою, з Божою милістю. Це дуже таке велике свято наше, яке всі люди празнують, і діточки також. І ми прийшли в Ясеня заколядувати всім. 10 січня фестиваль також проходив у Рахові та селі Великий Бичків. Добрий вечір, люди, ваші і наші, щоб були нам щирі і наші. Хай Різдво Христове вас благословляє, бо все рождає. Ми разом з дітками із дитячого садка села Білин прийшли взяти участь у цьому веселому, гарному святі, який присвячений Різдву. Колядники з нетерпінням чекають різдвяних свят та фестивалю, який дає можливість кожній дитинці відчути себе маленькою зірочкою. А найголовніше, саме такі фестивалі навчають дітей оберігати, шанувати та прославляти українську культуру. Маємо змогу подивитися, послухати прекрасні колядки, які є і гуцульські, і новітнього такого плану. Дітки дуже гарно підготовлені, за що щиро дякуємо всім організаторам, керівникам дошкільних навчальних закладів. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб повелизали царі багаті. Хай Ісус Христовий вас благословляє, Божа роздає. Щорічний фестиваль проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки, від якого учасники фестивалю отримали цінні подарунки для навчальних закладів та солодощі для всіх колядничків. Завершився 10-й ювілейний колядницький фестиваль «Вифлеємська зіронька-2020» і на Тятівщині. Родзинкою свята цьогоріч, як і завжди, стало поєднання різдвяних традицій, різних культур та віросповідань, що зробило фестиваль більш багатогранним та щедрим на дитячу творчість. Учні шкіл та вихованці ДНЗ прославляли в коляді народження Ісуса трьома мовами – українською, угорською та румунською. Загалом фестивалили у близько 10 населених пунктах Тятівського району. А наприкінці виступів на маленьких колядників традиційно чекала приємна винагорода – солодощі та набори приладдя для потреб освітніх закладів. У Мукачеві триває вже традиційний зимовий фестиваль «Червене вино». Вже 25 років поспіль щороку в середині січня у місті над Латорицею збираються кращі винороби України, щоб поборотися за першість у виробництві хмільного напою. Як пройшов захід цьогоріч та хто ж все ж таки став переможцем – дивіться просто зараз. Червоні, білі, рожеві вина, глінтвейн, медовуха та десятки різновидів сирів до них, а ще безліч смаколиків, м'ясних виробів, ядки з сувенірами та дегустаційними наборами, фотозони. Найбільший, наймасовіший і найстаріший винний фестиваль у Мукачеві традиційно відкрився напередодні Старого Нового року. Довж усіх 5 днів фестивалю гостей розважають відомі фольклорні колективи Закарпаття, колядницькі ансамблі та вертепи, а також відомі естрадні виконавці. На святі вина можна скуштувати не тільки традиційну закарпатську кухню, що славиться богрячем, ковбасками та соковитими рибарцями, а й закордонні делікатеси. Наприклад, вже третій рік поспіль спеціально на фестиваль приїздять грузини. Вони готують свої традиційні страви. У нас екскурсія, ми приїхали к вам із міста Одеса. Дуже, знаєте, файні люди.
приветливые, радушные. Хочется взять все, попробовать, угоститься каждым, попробовать ваши национальные богрыш. И все-все-все. Очень вкусно, дуже файно. Детям подобаете. И очень молодцы, что продумали даже детский безалкогольный глинтвейн. Очень вкусный богрыш, очень вкусное вино почти везде. Самогоночка тоже вкусная. Мясо вкусное. Вкусное все. Вкусное все. Умеют готовить вкусно со всеми местными, так сказать, акцентами. Прийшли мало, як по-пенсіонерськи віддихнути на свою маленьку пенсію. У 2020 році фестиваль «Червоне вино» 25-й – ювілейний. Для того, щоб взяти участь у фестивалі, за павільйон з харчуванням підприємці мали заплатити від 25 тисяч гривень. Для виноробів стартова ціна за будинок складала від 10 тисяч гривень, а для виробників сувенірів, сирів, меду вартість будиночка склала від 5 тисяч гривень. Цьогоріч у фестивалі-конкурсі взяли участь 40 виноробів, які впродовж 5 днів презентували свої напої. Я беру з першого фестивалю з 96-го року. Коли був започаткований в Мукачеві фестиваль «Червоне вино» 13-14 січня. Участвую 25 років підряд. Почав садити сам. На сьогоднішній день у моїй сім'ї 10 гектарів виноградників, 34 тисячі кущів, слава тобі, Господи, да, со Божою помощью посаджених. І не дивлячись на такий розклад, і такі 50 сортів у насадженнях, це такі всі мішаний мішмаш. Але основні, з яких я роблю вина, це порядка біля 15 до 20 сортів. Це досить забагато. Цього року в номінації «Найкраще червоне вино Закарпаття-2020 року» перемогу отримав винороб Олександр Ковач за хмільний напій під назвою «Цвайгельд». Сам винороб розповідає, такому результату хоч і дуже зрадів, однак зовсім не сподівався. «Цвайгельд – він дуже класний сорт для нас, особливо в плані винного туризму, тому що цим сортом ми можемо дивувати гостей з України і за кордону. Тому що він мало відомий в нашій країні. Є в мене і новинки цьогорічні, це п'ятнати, натуральні ігристі, так звані селянські, є сидр, багато новинок. Варто додати, фестиваль триватиме до 14 січня, так званого Старого Нового року. Саме цього дня буде оголошено імена інших переможців срібних призерів. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Кодування супутникових каналів, телебачення за гроші. Звіт ректора, якість виконання керівних функцій. Старий новий рік, прикмети та традиції. Цією новиною я завершую випуск інформаційної програми «Час». Залишайтесь разом з МСТУДІО. Бажаю вам лише хороших новин.